В Одеській області спостерігають незвичне природне явище – зграя рожевих фламінго, які раніше не залітали в наш регіон, раптово прилетіли і оселились в національному парку Тузловські лимани. Близько 50 екзотичних птахів переміщаються ландшафтом лиманів у пошуках їжі. Експерти вже заговорили про те, що така аномалія може означати різку зміну погоди та потепління.